Вітаю вас. Інформаційна служба телеканалу ТВ об'єктивно про найактуальніші події регіону 30 листопада. Сьогодні у випуску. Сумський і Роменський лісгоспи. Комісія оголошує результати 10-денної перевірки. За і проти. На Липоводолинщині готуються створити об'єднану територіальну громаду. Батьки особливих дітей відкрили суспільству свої обличчя і серця, ставши героями фотовиставки. Плідно попрацювали. Більше 8 годин тривала сесія Сумської міської ради. За цей час депутати розглянули близько 100 питань. Серед них – виділення земельних ділянок учасникам АТО та зміни до бюджету Сум. Учасники АТО у сесійній залі. Ветерани просять депутатів виділити земельні ділянки своїм побратимам. Уже прийшли всі координаційні ради, пройшли земельні комісії і досі не отримали ці ділянки. Тому ми просимо, Олександр Миколаївич, внести в порядок денний це питання і проголосувати депутатів за виділення цих ділянок. Це хлопці-інваліди, це хлопці, котрі пройшли Іловайський котел, котрі були під Дебальцевим, котрі горіли в танках. Говорять, земля є, але й не поспішають віддавати бійцям. Виявляється, що є земля ж ще. Та чому тоді про це мовчимо? У мене є карта, я можу карту розвернути, де я особисто я можу показати земельні вільні земельні ділянки. Про що, що ми бронюємо, що ми балакаємо? Чому ми не можемо розробити план детального планування і не роздати цю землю людям? Я взагалі не розумію. Як обранці вирішували земельні та інші питання, дивіться завтра, 1 грудня, в інформаційній програмі «Об'єктив». Сумський та Роменський агролісгоспи. Комісія облдержадміністрації з вивчення питання додержання законодавства у сфері охорони природних ресурсів підбила підсумки перших 10 днів роботи. На засідання запросили і керівництво комунального підприємства «Суми облагроліс». Минулого тижня комісія облдержадміністрації почала перевірку Сумського районного агролісгоспу. Однак отримати необхідні документи, зокрема лісорубні квитки, їй не вдалося. Я побачив, що там директор, взагалі, я не знаю, він там права голосу не має. Я прийшов з документами, подаю, кажу, ви ж директор, з вами, мене зразу в сторону, от заступник там все. Я не можу зрозуміти, що у вас там за порядки, чим ви займаєтеся, повірте мені. Знаєте мій характер, в будь-якому випадку доковиряємося, докопаємося. Тому що, якщо отак відноситися, навіть за одного відношення, ви не маєте права так відноситися, 20 чоловік бросають все, приїжджають сюди, а ви починаєте отак. А ось територію Роменського агролісгоспу комісія перевірила. Відвідавши ліси підприємства у Басівці та Коржівці, виявили незаконні вироби сосни та дубу. Ми з екологами провели підрахунки, нарахували збитки по самовільних порубках близько ніж на 160 тисяч гривень. Майже на 100 тисяч на території Басійської сільської ради і майже на 65 на території Коржівської сільської ради. Так це ми лише потратили півдня. Уявіть собі, якби ми там попрацювали тиждень. Тому що звернення від громадян Роменського району, від мешканців, продовжують надходити. Особливо після того, коли пройшов шум про те, що є комісія, де люди почали, звичайно, анонімно, але телефонувати і доповідати. На засідання комісії запросили і генерального директора Суми Агролісу. Однак той не з'явився. Минулий раз ваш керівник декларував, що проблем не буде, і порубочні квитки дадуть, і всю документацію нададуть, і агроліс сам зацікавлений в цій комісії. А коли дійшло по факту, то чому стали якісь перепони? Можете прокоментувати, чому ці перепони раптом виникли? Я другого прокоментую. Вопроси проходять. Хоча на місці, на роботі. А чого він ігнорує? Послухайте мене внимательно. Дело в том, что 20 человек собираются, он что, сильно заняты? Я не могу понять, что за отношение такое скотское до членов комиссии? Тут сидят люди, которые хотят бы, наверное, услышать от него какие-то там ответы. Натомість на засідання приїхав Руслан Клейншміт, колишній директор Глухівського агролісгоспу. Він звертає увагу комісії на дочірнє підприємство «Суми облагролісу» у Глухові. Сентябрь місяця. Предприятие начало нести убытки. Это что за собой влечет? Задержка, просроченная задержка по выплате зарплат. Значит, если мы смотрим по прибыткам предприятия, то если в серпень месяц 300 тысяч прибытка показало предприятие, где я еще работал, вырезан месяц минус 23 тысячи, это убытки, сбытки, прямые. Желтый месяц минус 48 тысяч. Это наше гениальное руководство. Облагролісом таким образом
вклинилась в роботу предприятия отдельно взятого. Комісія вирішує розширити перелік питань до розгляду, а ще запросити на наступне засідання керівництво Агролісу і правоохоронців. Щоб вони підготували допит, в якому стані зараз ті справи, про яких Агроліс сам не зафіксував, і справи відкриті. Заслухати керівництво Агролісгоспу по системі заходів по протидії самовільним порубам. Пропозиція керівника коммайна запросити сюди, паралельно написати листа на голову обласної ради, повідомити, що його підлеглий керівник Агролісгоспу сьогодні на наше по зверненню не з'явився, і щоб він проконтролював під його вже відповідальність. Паралельно і на керівника Агролісгоспу, і паралельно на голову обласної ради, що ми викликаємо його підлеглого сюди. Якщо не прийде він, будемо з голови облради запитувати. Наступне засідання стане спільним комісії облдержадміністрації та постійної депутатської комісії облради з питань лісового господарства. Анатолій Кравченко, Валерій Коваленко, Руслан Павлов, АТВ. На Сумщині активно триває процес об'єднання громад. Ті, що встигли у 2016 році, вже отримали кошти і в грудні проводять вибори голів. На Липово-Долинщині планують до весни створити Синівську об'єднану територіальну громаду. Та поки представники 5 сіл, що мають до неї увійти, зважують усі «за» і «проти». Синівка, Підставки, Подільки, Колядинець і Капустинці – ці 5 сіл, згідно з перспективним планом розвитку територій, мають утворити єдину громаду. Вже не вперше збираються в майбутньому адмінцентрі, аби обговорити реформу. Об'єднуватися нам потрібно, тому що завтрашній день стоятимуть питання передачі нам на наші баланси, на утримання, на проплату навчальних закладів, дошкільних закладів і інших структур, які ми просто самотужки не зможемо його потягнути. Загальні положення реформи відомі всім, тому цього разу предметно розмовляють про ступінь готовності до формування громади. На Сумщині, говорять представники обласної влади, вибори призначені у 14 новостворених громадах 18 грудня, там оберуть керівників. До наступного етапу виборів навесні на Липово-Долинщині мають визначитись, як і заради чого об'єднуватись. У нас по області процес не призупинився, він іде далі. У нас Краснопільська громада на виході формується, там вже заявилися вони до обласної адміністрації для отримання висновку на відповідність законам і Конституції свого проєкту рішення про об'єднання. І Садівська громада заявилася. Тому процес триває далі, але нам з вами треба визначатися, скажімо, як ви себе бачите, в якому форматі. Поки майбутні учасники об'єднання вагаються, найбагатші сільради говорять про свої амбіції стати адмінцентром. Вопрос в том, в первую очередь, о желании бизнеса объединиться или нет. Почему возник этот вопрос? Потому что имея по подделкам бизнесмены, они как раз и выступили организаторы этой громады. Такие же самые у нас почти договоренности с ЛАН-123 по Капустинцам. В первую очередь, конечно, они говорят о том, что нужно соединить 12 километров. Бизнес, который работает сегодня в подделках, он согласен сделать. Я хочу сказать, что для того, чтобы Синицкой громаде стать центром, вот ей нужен, чтобы ее бизнес выступил тоже организатором. Если бизнес не захочет, тогда Синимка захочет, не захочет, ей придется присоединяться к Подилькам, Пиццевкам, Капустинцам. Потому что у нас на сегодняшний день в районе Капустянская, Подильская стоит по бюджету первая. Капустянська – це вторая сільська, бюджет около 2 мільйонів. Представникам громади вкотре роз'яснюють, при об'єднанні матимуть принципову відмінність у фінансуванні. Частина державних і районних ресурсів передається у розпорядження об'єднаної громади, яка матиме більше коштів і повноважень. Виділяється тільки сам податок з доходів фізичних осіб, він уже майже вдвічі підвищує фінансовий потенціал цієї сукупності сільських рад, що об'єдналися. Плюс те, що об'єднана громада, вона напряму отримує відносини із державним бюджетом, там, минуючи районний, обласний і так далі. Та люди наполягають, хочуть мати гарантії поліпшення якості життя. Дуже багато є проблем. Це і транспортне сполучення стосовно дороги, стосовно медичного забезпечення населення, швидка допомога. По цих дорогах за ті 15 хвилин і підвіз учнів теж по освіті, там теж прописано, що діти за 15 хвилин повинні підвозитися шкільним автобусом до центральної садиби чи опорної школи.
для навчання. Це перша дорога. Ну, друге – сама інфраструктура. І люди прийняли рішення поки що не об'єднуватися. Люди повинні знати, перш за все, що інвест громада. Кожній людині в кожному селі. Якщо так, як реформи наші в медицині, в освіті, далі, так вона не дасть нічого. Аби не було сумнівів, представники Офісу реформи обласної влади говорять, готові допомагати, дають поради, як все вірно прорахувати і прийняти виважене рішення. Сьогодні вже треба чітко говорити, от якщо ми об'єднаємося, то бюджет цієї громади буде отакий, зараз отакий, а буде отакий. На утримання шкіл потрібно стільки-то, субвенції буде стільки-то. На утримання ФАПів, амбулаторій потрібно стільки-то, субвенція буде отака. Там скільки вистачає, скільки не вистачає. Оце в нас залишиться, отака сума на утримання апарата. А оце в нас залишиться на водогони, на освітлення, на ремонти, на утеплення, на тротуарну плитку, там, на стадіони. Є всі можливості створити громаду на базі Синівки. Ваше рішення, Олександр Олексійович вам сказав, ваше рішення, ваших громад. Якщо ви на себе візьмете всю відповідальність по її створенню, ми з свого боку допоможемо з установчими всіми документами, з усіми питаннями офіс реформ. Після двохгодинних дебатів в Синівці звучить пропозиція пожвавити процес і кожному включитися в роботу, аби до весни встигнути зареєструвати об'єднану громаду і почати розвивати територію. Ми втратимо кошти, які ми могли сьогодні отримати із Державного фонду регіонального розвитку, із субвенцію з державного бюджету, з обласного бюджету на підтримку громад дають. Ми це втрачаємо сьогодні на рівному місці. Шановні, Олег Іванович, засукуємо всі рукава. Ми, депутати районної ради, ви, сільський голова, депутати сільської ради. Давайте їхати у кожне село. Ольга Галицька, Валерій Коваленко, АТВ. На Сумщині стартував соціальний марафон. Опозиційний блок запрошує жителів області долучитися до акції і підтримати вимоги до влади. Серед них – скасування надвисоких тарифів, зупинення росту цін на товари першої необхідності, а також підвищення зарплат та пенсій. Соціальний марафон стартував у Сумах. Містяни мають змогу поставити свій підпис на підтримку 10 законів, що серед іншого передбачають скасування величезних комунальних тарифів, державне регулювання цін на соціальні товари, підвищення до 4,5 тисяч мінімальних зарплат та до 2,5 тисяч пенсій і головне відновлення миру в Україні. Сумчани акцію підтримують. Це просто грабіж. Другого слова не можу сказати. Якщо б вони вижили на 1200, як у мене пенсія, і заплатили тарифы, прокормили двоих детей, диабет, инфаркты, вот это все на таблетки. Я не знаю, до чего нас доведут, просто виживаємо. Я дуже вдячна опозиційному блоку, що вони проводять такі акції. Люди хоч якось згуртовуються, хоч якось організовуються для захисту своїх прав, прав і громадянської позиції. Дивіться, в деклараціях електронних вкрадені мільйони. Відмінено державне регулювання цін на соціально значущі товари. Зразу полізли ціни вгору. Дивіться сюди, яка пенсія. Наприклад, моя мама не в змозі заплатити таку ціну за газ, за опалення. Команда опозиційного блоку вместе з жителями міста Сум і області требує від влади прекратити проводити експерименти над людьми. Сегодня в то время, когда наши можновладцы и чиновники уже живут по-европейски, люди не знают, откуда взять средства на оплату жилищно-коммунальных услуг. Сейчас даже минимально, если, не дай бог, заболеет ребенок, на лечение нужно минимум 2000 гривен. Откуда людям брать деньги, неизвестно. Окрім Сум, подібні акції пройдуть в усіх районах області. Люди активно подходят, оставляют подписи. И за вчерашний день, за несколько часов было собрано около 300 подписей в поддержку этих законопроектов. Я обращаюсь ко всем неравнодушным сумчанам прийти поддержать мирную акцию, и вместе мы отстоим право на достойную жизнь. Дмитро Симоненко, Максим Ткачов, АТВ. Громадам владу, фінансові ресурси і землю. На переконання лідера Аграрної партії України Віталія Скоцика, це три головні речі, без яких неможливо забезпечити спроможність об'єднаних територіальних громад. 18 грудня призначені місцеві вибори. Йти і вигравати їх – таке завдання кандидатам від Аграрної партії на Сумщині. Як із зерна починається щедрий коровай, так і держава починається з громади, говорить лідер Аграрної партії України, відкриваючи аграрний форум у Сумах.
За цей рік Віталій Скоцик особисто провів по всій Україні понад 250 зустрічей. Про Сумщину говорить, регіон дуже неоднорідний. Маючи 50% чорноземів, втрачає свої лідерські позиції і населення. Аграрне виробництво з початку року впало на 6%, промислове виробництво впало на 10%, населення області зменшилося майже на 8 тисяч людей, або це 23 середньостатистичних українських села. По цих показниках, на жаль, область сьогодні знаходиться на одному із найгірших місць серед областей всієї нашої держави. Місцеві вибори до об'єднаних громад – останній шанс повернути жителям села давно втрачені права, розпоряджатись землею, фінансами і розвивати свої території, говорить Віталій Скоцик. У нас на сьогодні із 6 800 000 людей, які отримали паї у 2000 році, залишилося 5 800 000. Мільйон не змогли оформити свою землю в спадок своїм дітям і внукам, то в нас з кожним роком таких людей стає все більше, невитребуваних паїв все більше, і вони знаходяться в управлінні не в громади на сьогоднішній день, тому що вони за територією населеного пункту, вони знаходяться в Держгеокадастрі. Що відбувається сьогодні на Сумщині? Чому наші аграрії воюють сьогодні в Липовій долині з виконуючим обов'язки голови адміністрації? Він дійшов до того із начальником геокадастру, що місцевим людям принципово не дають доступу до тої землі. Торік, 25 жовтня, на найперших виборах в об'єднаних громадах аграрна партія здобула 5-й результат по державі. Цьогоріч у грудні до виборів готуються у 183 громадах по всій Україні, в тому числі й на Сумщині. В 13 громадах у нас зареєстровано 143 кандидата в депутати. Це всі люди, які проживают в этих местных территориях, это лидеры общественного мнения, это люди, которые работают на селе, которые живут там, и это у нас и учителя, и педагоги, и представители сельской интеллигенции. Мы идем с таким желанием, чтобы победить на этих выборах, потому что мы понимаем, что начинается у нас Верховная Рада, начинается у нас села с местных громад. Я надеюсь и верю в то, что мы отримаємо якісно інший склад депутатів громад на Сумщині разом з новообраними головами. Повноцінна влада на всій території громади – від житлово-комунального господарства до місцевої поліції, фінансовий ресурс у вигляді податків і, головне, реальні права на землю. Це, говорить Віталій Скоцик, три головні кити, на яких ґрунтуватиметься розвиток України знизу. Мораторій продажу земель сільськогосподарського призначення. Так ми його добилися. Так Верховна Рада прийняла продовження мораторію ще на один рік. Але ми продовжуємо чути риторику депутатів Верховної Ради, знову ж, міністра профільного міністерства. Давайте приймемо окремий закон про обіг земель сільськогосподарського призначення. Не знаходячи підтримки у профільного міністра та у Верховній Раді, в аграрній партії зібрали кращих експертів аграрного середовища. І вже в грудні, обіцяє Віталій Скоцик, готові представити проект нового земельного законодавства. Далі, вважає, його обов'язково мають обговорити люди. А ухвалення законів про землю слід виносити на загальнонаціональний референдум. Тетяна Полозова, Максим Ткачов, АТВ. До снігопадів готові. В агрофірмі «Вікторія» не бояться зимових сюрпризів. Підприємство вже має позитивний досвід боротьби із заметами. Минулої зими завдяки старанням аграріїв 23 населених пункти були визволені зі снігового полону. Надати будь-яку допомогу готові і цього року. Зима 2015-го стала справжнім випробуванням для комунальників. Сумщину щедро засипало снігом, не стала винятком і Білопільщина. Тоді на допомогу місцевим жителям прийшли аграрії, чия потужна техніка допомогла впоратися із заметами. На розчистку доріг виїхали всі спецмашини агрофірми «Вікторія», що дало змогу звільнити зі снігового полону 23 населених пункти. Минулорічну зиму ми будемо згадувати, мабуть, ще дуже довго. Коли снігу випало стільки, що ми зрозуміли, що на ранок проводити будь-які роботи буде пізно, я дав команду трактористам починати розчистку доріг. Ми розуміли, що будь-яка мить, кожна хвилина дорога, тому що зранку приїдуть на роботу тваринники, приїдуть машини по молоко, а не дай Бог якась там пожежа чи хвороба. До ранку були основні артерії були почищені. Не тільки трактори, але й залучали маніпулятори, Сергіївка, Верхосулка, Павленкове. Ну, таких сіл було дуже багато. Зимових сюрпризів у вигляді хурделиці снігопаду аграрії не бояться і тепер. Холоди зустрічатимуть у всеозброєнні.
Снігопади нам не по чому. Техніка у нас відремонтована, запчастинами забезпечені, пальним зимнім також забезпечені. В будь-яку непогоду ми готові надавати допомогу. Снігові замети – біда спільна. Відтак аграрії радять іншим не стояти осторонь. Хочеться попросити підприємства, які працюють, не будуть байдужими. В прошлому році довелося рятувати Тимирязівку, вулицю Виноградну, робітничу. Дуже приємно чути подяку від жителів. Тому в цьому році плануємо не залишити їх без нашої підтримки. А також, щоб другі інші долучалися до таких дій, тому що самим дуже тяжко буває. Готовність техніки Роман Бабенко перевіряє особисто. Говорить, справа серйозна, тож відповідальність має бути на рівні. За погодними змінами диспетчер підприємства слідкує цілодобово, а транспорт готовий вийти на розчистку доріг будь-якої миті. Анна Світлична, Руслан Павлов, АТВ. Одинока старість інваліда чи дбайливий догляд і насичене подіями життя. Наш наступний матеріал із Глухівщини. Кореспонденти телеканалу АТВ побували у Будищанському будинку-інтернаті, де живуть люди із психоневрологічними патологіями. І старовинні ворота, і склепінчаста стеля, і самі будівлі у дворі, на стінах яких і до сьогодні проглядають образи святих, свідчать. Це місце на Глухівщині дуже давнє і незвичайне. Незвичайні і нинішні його мешканці. Наймолодший – 19 років, а є люди, що живуть тут вже понад півстоліття. Всі вони потребують постійної медичної допомоги і стороннього догляду. Ми знаходимося у Петропавлівському монастирі, в стінах Петропавлівського монастиря, який нашим приміщенням більше 300 років. Кожному з тих, де живуть на сьогоднішній день наші вихованці, підопічні. А самому інтернату 95 років. Із 140 чоловік підопічних 137 у нас інваліди. Вони потребують уваги, поваги, тому ми нашим трудовим колективом прикладаємо максимум зусиль для того, щоб вони відчували себе як вдома. Крім лікування, отримують ще послуги по реабілітації, тобто відновлена реабілітація, медична реабілітація. Вони займаються трудотерапією. У нас цих ізоляторів немає, у нас навіть немає забору. Тобто у нас не хворі, а підопічні. Навіть я називаю навіть таке слово, мені не подобається підопічні, мені більш подобається клієнти. Самі клеїмо, самі придумуємо якісь картиночки. Загальна вітальня для мешканців інтернату – своєрідна творча майстерня. Малювання, читання, шашки, плетіння – обирають, кому яке заняття до вподоби. У колишньому монастирі є й свій куточок для молитви. У закладі насичений розпорядок дня. Його, говорить директор, дотримується і персонал, і підопічні. Зранку у нас обов'язково є зарядка, вони виходять, особливо це літом, тобто виходять вони і кожен там старається показати, як вони вміють робити зарядку. У нас працюють гуртки, аж 12 гуртків, тобто є в'язальний, є малювання, є, от ви бачили, гурток працює, де ми закупили битову техніку, щоб сучасна, і дівчатки самі собі приготовляють окремо їсти. Ми проводимо конкурси, ми проводимо, наприклад, масляну, коли зимою, проводи зимою. Зими. Новий рік. У нас на Новий рік на кожному приміщенні будуть водопади. Все освітляється тут. Будищанський заклад – комунальна власність Сумської обласної ради. Начальник управління комунального майна Микола Коваленко приїхав оцінити роботу керівника, поспілкуватись з колективом. Тетяна Савенко працює директором Будищанського будинку-інтернату 6-й рік. Її контракт обласні депутати продовжили на новий термін. Микола Коваленко каже, цілком заслужено. Я не чекав побачити того, що зробив колектив. Умови утримання, умови забезпечення ремонтів, меблів і саме відношення колективу до пацієнтів мене вразило. Відчувається дуже велика праця з колективу. Вони власними руками це робили, закупляли матеріали поетапно за 3 роки. Ви бачите, що фактично в кожному кімнаті зроблені ремонти, не в кожного дому в квартирі такі є. Екскурсія відкриває нові здобутки персоналу будинку-інтернату. Власна котельня на дровах опалює понад 800 квадратних метрів. А древні стіни товщиною більше 1 метра надійно захищають від холодної зими. Автономний дизель-генератор – альтернатива, якщо вимкнеться електроенергія. Тут на кожному кроці видно, скрізь дбайливо докладають рук. А власне підсобне господарство – якісний харчовий ресурс. Ми забезпечені 100% нашим молоком, ми забезпечуємо сьогодні на 70% власним м'ясом. Ми бачили, у нас є вівці, є свині. Ми ціле літо їмо овочі з власного підсобного господарства, виростили урожай непоганий. Головною проблемою інтернату є вік приміщень. Вони потребують негайного і дороговартісного ремонту.
Я приложу максимум зусиль для того, щоб довести депутатському корпусу про необхідність допомоги фінансуванні капітальних видатків щодо ремонту зовнішніх цих приміщень. Цей заклад треба підтримати, тому що і з соціальної напрямленості він користується дуже великим попитом. Сюди дзвонять, але ж навантаження 101%, фактично вільних місць нема. Микола Коваленко сподівається, обласні депутати підтримають колектив за відданість своїй справі догляду за немічними хворими людьми. І гроші, необхідні для капітального ремонту Будищанського будинку-інтернату, обов'язково з обласного бюджету виділять. Тетяна Полозова, Максим Ткачов, АТВ. Вони мають силу здолати неможливе. Усе, аби досягти мети. Батьки особливих дітей відкрили суспільству свої обличчя і серця. І стали героями фотовиставки Наталі Кармазіної «Де живе душа твоя». Таким чином прагнуть подолати стіну байдужості і довести. Їхні особливі діти потребують такої ж любові, як і інші. В їхньому житті непересічна подія. Герої фотопроєкту – це герої у житті. Тільки про їхні подвиги мало хто знає. Побачити всю красу і внутрішню силу цих родин відтепер можуть сумчани. Жодних таємниць і сором'язливих поглядів. Їхні особливі діти – не привід для упередженого ставлення суспільства. Це мій синок Саша, йому 8 років буде в березні. У нас бронхіальна астма і помірна розумова відсталість. Ці дітки, вони, ну, теж можуть і в школу ходити, і обично, і все, щоб у нас була підтримка. Не кожен захоче так от, знаєте, зробити красивий знімок і показати це всім. Тому що, ну як, багато хто з мам стісняється таких діток. Ну якби, стіснятися немає чого, тому що це таке, що може, ну як, трапитися з кожним. Терпіння і боротися за своїх діток, не опускати руки, це просто так усе. Головне – боротися за діток, тому що діти – це саме головне, що в нас є в житті. Про головне у житті розкаже 21 історія. Виставка «Де живе душа твоя» відомого фотохудожника Наталії Кармазіної стала частиною соціального проєкту «Фотограні», який реалізується в Центрі реабілітації дітей-інвалідів. Фотовиставка сімей, які виховують дітей з інвалідністю. Безпосередньо це проєкт, який підпорядкований добру, милосердю. Це захід, який говорить про те, що наші батьки мають можливість відкрити свою душу, показати суспільству своїх дітей і бути впевненим в тому, що суспільство підтримує цю категорію сімей. Моє сознання перевернулось. Я благодарна цим людям, тому що вони прийшли ко мені в студію. Я увидела тот мир, который для меня был до этого закрыт. Это очень сильные, мужественные родители, которые борются за своих детей. Кожен із учасників незвичної фотосесії отримує альбоми з дорогими серцю світлинами. Гість експозиції, очільник Сумщини Микола Клочко, певен, діти з особливими потребами мають жити у громаді повноцінним життям. Тим більше країна обрала для себе європейський шлях, а отже принцип поваги до кожної людини. На жаль, такі діти дуже часто зіштовхуються, і батьки, з байдужістю чиновників, з нерозумінням того, що всі люди є рівними. Ми маємо зробити все, щоб та адаптація була не на словах, а була на ділі. Діти з особливими потребами, вони знаходяться під особистим патронатом дружини президента України Марини Анатоліївни Порошенка. Ми зробимо все, щоб і збільшити фінансування для таких дітей в наступному році. От зараз формується і вже фактично завершується робота над обласним бюджетом. Експозиція робіт – це своєрідний виклик суспільству, тест на толерантність та чергова нагода привернути увагу до проблем дітей з особливими потребами. Їхні батьки знають, це не кара, а важлива місія – навчити людей розумінню, повазі і справжній любові. Я сотий раз опять начну спочатку. Пока не меркнет свет, пока горит свеча. Я сотий раз опять начну спочатку. Пока не меркнет свет, пока горит свеча. Анна Світлична, Максим Ткачов, АТВ. На цю годину в мене все. Наші новини ви завжди можете знайти на сайті каналу потрійне www.sumy.ua. Далі ж для вас прогноз погоди. Залишайтесь на АТВ.